Півфінали. П'ять колективів, з яких тільки два пройдуть фінал. Щас понесеться. Гумор. Я нюхаю клей прямо зараз. Реалізація. Талант. Все це може допомогти їм забрати головний приз сезону. Ми розпочинаємо батли. Всім привіт, це шоу «Батли», я його ведучий Володимир Мартинець. Доброго вечора. Це півфінал. І далі пройде тільки одна команда, яка у фіналі побореться за головний приз – 200 тисяч гривень. Немає часу на розмови, як завжди, тому переходимо до наших поважних гостей. Він – поціновувач барсеток. В нього по-любому є бріджі. Він міг би красти собак біля тебе і за гроші повертати їх назад власникам, але він сьогодні у нас. Бампер, ваші оплески! Він міг би спокійно собі працювати на СТО, але навіть там би він мав би справу з бампером. Сус! Знаєте, некоректно у жінки запитувати про її вік, але в неї є ефіри з фабрики зірок. Тому це й не треба. Мама Ріка, ваші оплески! Дякую. Красуня! Ну, нам сказали, що можна. Та нормально все, старість вона така, треба признавати свої слабкі сторони. Ну, ти знаєш, у мене старість – це не моя слабка сторона. Я старий, но... Причому, як бачиш, справа. В прямому смислі теж, так? Як бачиш, ми в вертикалі, це вже побєда. Ну, ви дуже молоді люди. Чому ви так почали такий вектор задали? Нам просто дали красиву одежу. Під всім скривається піс! Зараз на цій сцені з'являться по-справжньому круті люди, головний скіл яких – це гумор. Тож зустрічайте перше тріо. Тріо Ганін, Чанкін і Деласа. Ну, слухайте, як це, який настрой на полуфінал? Рвать, удивлять, смішить людей. Юмор – це головне в батлі. Привіт. Привіт, пацани. Добрий день. Як справи? Чудово. Ви вже в півфіналі. Тут залишилось зовсім трошки, ви, можливо, заберете свої гроші. Бем! Що в нас змінилося? Ну, я машину на зимню резину переобув. У вас що? Ми в новій одежі. О. Сніг пішов. Зустрічайте дует Мурафа Скуратов. Настрой класний, на гру ну, ми виграємо або... В крайньому випадку програємо. Програємо. Ну, два варіанти є. У нас є жарти на цей виступ, і якщо, не дай Бог, ми пройдемо, то у нас ще ми вчили щось на фінал. Але якщо не пройдемо, ми просто, блядь, будемо знати мініатюри для себе, блядь. Ютубери підготувалися? Це що, якийсь пранк? Реквізит називається? Окей, у мене є шутка про Дантеса, можу побачити, якщо пройдемо фінал. Прикраса наших батлів – дует Наталі і Настя. Ви що гоніте? Ви отак будемо просто. Ми навіть репетувати не будемо, ми просто Дівчатка, як справи? Прекрасно. Як взагалі після перших випусків шоу, як змінилось ваше життя? Взагалі змінилось. Кардинально ніяк. Ну це в Наталі. А мені мужчини підмігують десь на вулиці. Настя. Десь на вулиці? Настя, це маньяки. А я на це і надіюсь. Прекраса наших батлів. Давайте їм поаплодуємо. На протязі цих трьох раундів все буде залежати від вас. Навіть зараз залежить від вас, хто почне перший. Ну давайте так, як виходили, так і будемо починати. Вау. Да? Ну а що ні? А у тебе все а що логіка? Ну смотри. Пацани вийшли перші, вони перші будуть. Ви другі, ви треті. Як ви хочете? Я топлю сьогодні за дівчонок. Блін, клас, дякую. Насос прав. Let's go. Согласен? Так, да, плюс. Да. Да. Якщо питань немає, я прошу... Дивіться, до вас питань нема. Починає тріо Ганін, Чанкін і Деласа.
Старший брат забув прикол. Малий! Малий! А? Іди сюди! Що? Скажи 300! 300! Ну, сука! Випадок в маршрутці. В бровари їдете? Так. Понятно. Бізнес чи отдых? До друзів. В гості. Понятно. Як то кажуть, гість броварів і мій гість, мер броварів. Добрий день. Добрий день. Можна я трошечки посплю? Так, да, звісно, звісно. Mm-hmm. Як то кажуть, в броварах сили понадобляться. Все, все. Спи, маленький, засинай. В бровари ти приїжджай. Що ви робите? Та просто хочу бути гостинним, щоб було комфортно. Ну мені не комфортно. Да, тоді сам бери, ставай мером броваров, понятно? Вот тобі осиновий кол, бий мене в серце. На що? Я не знаю, я в прошлий раз так став мером Броваров. Ну я не хочу бути мером Броваров. Я не хочу бути мером Броваров, як це було просто. Чоловік вперше готується зробити кунілінгус. Фу, все нормально. Фу, ну я ж її в руку цілував. В щоку я її цілував. Там в цілому то же саме. Сонечко, я тебе чекаю. Да-да, зай, щас іду. Так, ну я вроді в тюрьму сідати не собираюсь. Все должно бути хорошо. Так, ну, пожалуйста, хвати. Ну, ти ж цілував і других жінок в губи. І її. Ти даже маму в губи цілував. Зачем я маму вспомнив щас? Сонечко, я все палаю. То паляй себе водичкою. Ти бач, я настроюся. Да, зай, щас іду, щас. Не, дихать можно, все нормально будет. Кирилл, что ты так нервничаешь? Ты коллекторы за долги убить хотел, и ты не так нервничал. Хотя, с другой стороны, это просто убийство, тут кунилингус. Кошеня, я уже все мокро. Постели под себе пеленку, понятно? Да, зай, сейчас иду. Я раньше до тебя не обращался, Николы. Господи. Поможи, пожалуйста, переступить цей бар'єр і зробити цей, блядь, кунілінгус. Сину мій, ти просто зробиш їй приємно. Дякую, Боже, дякую. Але пам'ятай, якщо потрапиш до в'язниці, нікому про це не розповідай. Хлопці грали в крокодила, і в одного з них пішов камінь. Все, є слово, є, зараз. Давай. Давай. А-а-а! Ні-ні, тут не казати треба, тут показувати. Сука! А-а-а! Хай вже каже, бач, показувати не виходить. Дебіли! Шарі, Тищенка, хто там ще може бути? Давай якось конкретніше. Кончені дебіли! Так, з конкретикою там теж ніяк. Давай по буквам! А, хорошо. Дві А. Що це за слово, де дві А? Може номера? А яка область? Ні, ні, ну ти давай не без реквізиту. А, футболіст радується, що гол забив. Камінь! Камінь? Ну його можна було і проще якось показати. В принципі, да. Блін. Тихий час. А чого він кричав? А діти ж завжди кричать, коли спати хочуть. Ну ти розумний, звісно. Так не перший рік грає. Круто, круто, хлопці. Першими завжди важко, тому... Що скажете? Так, ні, хорошо.
Та прокуню взагалі прекрасно. Ну. Я чекала розв'язки, ну не було. А ти хотіла, щоб побачити я все? Я хотіла, ну коні. Ну, це трохи інше шоу. Да. Так? Да. Блін, я тоді не туди прийшла. Я тобі просто покажу, може скину пару стілок. Молодці, хлопці! Дивіться, треба далі вирішити, хто продовжує. Хто продовжує? Так, да, у нас ще є два дуети. Ну я пацани, хочете? Дівчатки, ви... Да. Що значить, хочете? А що, ну я питаю... Просто ж пацани, виходьте і все. Ти, ти на хозяйстві. А, я хозяй. Да. Боже. Я думав, ведучий главний. Ведучий, він модерує ситуацію. Що діле? Матерірує? Матерірує. У вас дуже класний причинно-наслідковий зв'язок. О. Супер просто. Аплодую вам особисто, молодці. Так, продовжують. Мурафа Скурата. Микола Тищенко на черговому рейді по кол-центрам. Добрый день, я Николай Тищенко, и сейчас я этих офисников поганых буду ловить. И вот он бежит, сейчас поймаю, вот он, сейчас его поймаю. Здорово. Не поймал. Чоловік на заправці вирішив перевірити, як далеко може зайти продавчиня, якщо він не буде її зупиняти. Кава? Ні. Бонусна карта? Ні. Бажаєте отримати? Ні. Бургер? Ні. Два бургери? Ні-ні. Двостороння поношена куртка? Ні. Двостороння поношена куртка? Ні, я ж кажу. Угу. Залізна буква «Ш» з дитинства? Ні. DVD-диск? Ні. DVD-плеєр? Ні. А якщо спочатку DVD-плеєр, а потім DVD-диск? Ні. Угу. Щоденник з Емінемом? No. Таємниця з дитинства? Ні. Siemens A35 з сім-картою мобілич? Ні. Ідея для книги? Ні. Альбом Рамштайну? Найн. Машина часу? Ні. А якщо не російська група, а реальна машина часу? О, давайте. А дайте мені, будь ласка, ту запальничку. А каву? І більше нічого. Зйомка нового чергового подкасту на Ютубі. Ти коли-небудь задумувався? Ага. А в чому концепція стаканів? О, цікавий тейк. А... Ну, стакани вони для того, щоб воду наливати. Ну, це на поверхні. Треба глибше. Глибше стакан? Каструля. Оу, роз... Не задумувався раніше. Чувак, це витягнуло мене з депресії. Чувак, думаю, тепер можна їхати тур України. В театрі. Добрий день, я бачу оголошення, що я вам потрібен. Ви хто? Ви шукаєте пародіста? Я пародіст. Ну, давайте, покажіть, що ви вмієте. Давайте я буду показувати вам пародію, і ви будете вгадувати, хто це. Давайте, спробуємо, поїхали. Поїхали. Здравствуйте! Хто? Я не знаю, хто. Янукович. Не схоже. Ви просто забули, як він розмовляє. Чувака 14-го року не видно. Ну, давайте. Давайте другий варіант. Піу, піу, Діма, де мама? Я не знаю, хто. Зінедін Зідан.
Я не розумію, як ви збираєтесь обирати пародіста, якщо ви не знаєте, як розмовляють зірки? Добре, давайте останню. Але налаштуйтесь. Я не знаю, хто це. Це ж ви. Я? Так, ви один в один. Я розумію, вас може дивувати, як я так швидко зняв ваш образ, але я професіонал. Ви нам не підходите. Добре. Як казав Чарлі Чаплін, Ларисочка, йди-ка ти на... Клас! Крутий дует, я думаю, навіть з танцями вашими можна їздити в тур. Так, тіктонік, це все, так. Да, це... Да. Що скажете? Да, хорошо, що ми... Резонує з життям? Прекрасно. Да. Дуже жиза, дуже. Ні, ну за цей скажи мені, як його. За пародіста? Ні, за подкаст. А, за подкаст? Я взагалі не розумію. Ти просто блогер. А я пародіст. Мені більше про пародіста сподобалось. Я такий же пародіст, як він. Ну що ж, перший раунд завершує дует Наталі і Настя. А в цьому півфіналі ми єдині дівчата, тому прошу, незважаючи на все, пам'ятайте, що ми, перш за все, леді. І так дві дівчини вперше накурились. Вообще не пре... Плакати захотілось. Походу, трава хуйбова. Трава хуйбова! Бам-бам! От цигани падли. Траву хірову дали, та й ще слюну спиздили. А далі неймовірна ситуація. Хлопцю вперше дали за вірші. Ну, я не знаю, може він їх хоч під гітару читав? Ні, просто. Ну, може в нього була зарядка на новий айфон? Та який айфон? Ну, може він хоч красиво одівався? Настя, на ньому був шарф. Блядські першокурсники. Наташа, ти взагалі понімаєш, що ти так нефігово демпінганула ринок? Та я всю життя тут вистраювала ієрархію. Стакан томатного сока – да. Сковородка жареної картошки – нет. Наташа, ти ще понімаєш, що ти всім цим ущербним дала шанс? Та він сюди прийде і скаже, а мені там давали. А я нічого з цим зробити не зможу, тому що реально давали, Наташ. Він хоч нормально трахався? Та де? Вірші краще пише. Ух, ну це треба рішати. Як його звати? Я не знаю. Але знаю, що в нього клічка «Радіоприйомник». Це чого? Ну, тому що в нього на носі була така велика родинка, і з неї торчала длінна волосина, як антена. Так, Наташа, значить, на, держи коробку. Ходи по общазі, хай всі думають, що ти за Рафаело дала. Ну, а потім вернеш, тому що це моя шкатулка для біжутерії, поняла? А всі бачили такі парочки, які дуже люблять сратись.
Але слава Богу, що є такі подружки, які завжди готові допомогти. Саша, Саша, послухай. Та вона просто не хоче з тобою говорити, тому що ти обідив, Саш. Саша, не надо приїжджати, Саш, ми не дома, ти нас не знайдеш, Саш. Саша, ти послухай, ти не прав, Саш. Не називай її так, Саш. Саш, та вона тобі потім дітей родить, понімаєш? А потім цим ротом буде їх цілувати. Саша, ну зачем, Саш? Саш, всі знають, що це твоя баба, і ти її пьохаєш, да. І білборд з цією надписью весь город бачив, Саша, що значить, вона прийде додому і від неї чужими пісюнами буде пахнути? Саша, откуда ти знаєш, як пахнуть чужі пісюни? Саша, неудачно пошутила. Вибач, Саша, не треба бити стіну. Наташа, давно відкрите. Саша, ти послухай мене. Саша. Алло, Саша. Мальчики, а давайте вам сільську покажу. Саш, Короленко 5, 15 этаж. Приїжджай. Потому що я ваша класна керівничка, я не должна це розгулювати, понимаєш? Красуні, красуні. Як враження? Мої курочки, вообще. Просто. Обожаю. Все, не можу. На розігріві буде в тебе перед концертом така історія. Це я в них на розігріві буду, вообще. Вау! Да. Все, їдемо в ту Україну. Я тебе понятно. Погнали. Як тебе називати? Радіоприємник, це що ж, родинки? Я ще думаю, такий, ти ось сказала за це, я думаю, так, а я зрі, коли я крайній раз зрізав ту волосину, знаєш? Перший раунд закінчено. Товариство, вам треба зараз просто сказати свої враження після перших виступів всіх наших команд і обрати чиюсь сторону. Я просто, знаєш, просто я Суса, ви його знаєте, може, менше, я його знаю все-таки більше. У нього взагалі нема вражень. Просто, ну, вони відсутні. Тому я хочу послухати, чи, може, вони в нього з'явилися. Ну, після першого раунду, ну, враження в мене, їх нема. Але мені, ну от я буду підтримувати хлопців. Мурафу, тому що він дуже гарний парадис. Хлопці, є! Мені все зайшло, було класно. Пару раз спіймала на тому, що просто в мене лусне рот зараз реально від сміху. Мала, це було, коли от тригернуло з... Вообще не пре! Ти поняла? Це прям флешбеки з дитинства, оце все пішло. З дитинства, вау. Ну, знаєш. Я давно флешбек тут. Флешбек зранку, скажи. Коротше, я топлю, я на стороні дівчат. Є, дякую. Дівчата. Бампер. Ми їдемо в тур, у нас просто тур. Ну, типу, ми вже домовились. Уже вже не домовились. Вже немає. Все, шагу назад немає. Да. Дівчатки. Дивіться, я сказати, що я просто фанат там Кунілінгуса, да? То нічого не сказати. Ні, це ні, я мовчу просто, знаєш? Там? Ні, фішка в тому, що у нас там є там, ну, ми там пересікалися, мені подобається оці, знаєш? Кунілінгус. Да. Пару разів. А я поки в фонтані не покупаюсь, не вилазю. Добрий вечір. Красава. Ні, молодець. Да. Молодець. Сергійович, ти, да, послухай. Серега. Вот. Вот Серега, я вже на методичку написав. Да, піди потім поспілкуйся з людиною. Я за те, що, знаєш, там, і Маріка говорить мені, знаєш, типу, хотілося б побачити продовження. Да. Не було кульмінації, да. Не конечно. Було. Поэтому я зараз просто прошу, щоб поняти. Нася і Кирюха, от давайте тут їбатись. Давай! Насипай! Оце батл, оце батл. Головне, щоб Настя, ну, не була під цим, поняв? Да, спочатку... Бо тому що буде, бля, довго, ми заїбаємо. Це буде смішно просто дуже. Да. Дивіться, так, так зазвичай починаються дешеві порно-ролики. От, як... Когда бухі так люди... зазвичай закриваються ютуб-канали.
Поэтому, и по поводу шмалі первый раз покурить. Я, знаешь, хотел бы, чтобы... Ну, я, понятно, это людина, якой было весело. Как всегда есть, тип, якому весело, и тип, який не изменит. И знаешь, как можно показать это в миниатюре? От, типа, что, понял, когда ты ешь чипсы, ну, потому что жрать хочется. Понял, ты ешь чипсы, и тебе кажется, что они зараз, ну, измена так, тебе кажется, что они тебя зараз, ну, сейчас прорежут, понял, из середины. Вот это мне, знаешь, таке, воно, у тебя сейчас такая, тебе нельзя отходить. Заберите, блядь, водный за кулисами, блядь, нахуяре там. Поэтому я пацанам отдам. За кунилингус. За кунилингус. Yeah. Перший раунд закінчено. Переходимо до другого раунду. Другий раунд називається «Погані назви». Задача журі – придумати місце або установу. Задача коміків – придумати максимально погану назву для цього. Може, у вас є якісь варіанти? До чого? Є, звісно. А що погана ти, а що ти вирішив почати? А що? Я ж рішаю, хто починає. А що багато, ні? Ти рішав, ти сказав, що я рішаю, хто починає. Не так хіба ти в своїй житті рішаєш? Ти з воображенням рішиш. Ти сказав, що я починаю. Настя, починай. Я так старався. Я хотіла піти, бо я зайво не Куди ти підеш? Ні, ти нормально, подожди. Якщо ти уйдеш, у мене в їб... А, от що я тут сижу, я прослоєчка. Окей, так що я стартую, так? Ні, я рішаю, що він стартує. Так він і так стартує, з самого першого моменту вже тут. А у нас рібрика, бля. У нас рібрика, бля. Показати, що я главний. У нас рубрика, да, бля. Стартує бампер. Так, давайте, погана назва для борделю. Воу. Другий раунд, погана назва для борделю. Поїхали. Це було очевидно, так. Погана назва для борделю. Малятко. Ой, ой. Погана назва для борделю. Хто зверху? Погана назва для борделю. Вера, Надежда, Любов і їх мати Софія. Погана назва для борделю. Жіночий квартал. Ай, бачите, ми там друзей. І було. Погана назва для борделю. Батько і син. Погана назва для борделю. Піки та чоні. Погана назва для борделю. У Людміли. Погана назва для борделю. У моєї жінки. Я зараз, знаєш, як будто попав на трасу Рішетіловка, Полтава, на Полтавську. Погана назва для борделю. Космоглот. Погана назва для борделю. Пункт незламності. Погана назва для борделю. Фіські, піські. Просто і зрозуміло. Погана назва для борделю. Майдадир. Зам додир. Чую, це ще й нормальна назва. Погана ж треба. Погана назва для борделю. У Камшота. У Камшота заднеприводного. Погана назва для борделю. Шостий Б. Погана назва для борделю. Матусині обійми. Зафіксували. Було. Було. Наступне місце. Шо? Наступне? Так. Да. Давай, Сус. Я? Давай. Я, погана назва для, да? Да. Борделю. Да. Була б нормальна для дитсадочка. Вони зараз почнуть такі камшоти ой, свої. Ой. Давай лучше для рок-гурту. Погана назва для рок-гурту. Поїхали. А я... Ну і не я ж буду казати. Ти а я думав, що я придумав. Ні. Все, ну... Погана назва для рок-гурту. Грінджоли. А це що, рок-гурт, чи що був? А що ні? Да. Разом нас бегет.
Ти просто не всі інтерпретації знаєш цю пісню. Да. І ж приспівали їбнуться. Дай, дай людині сказати. Да. Погана назва для рок-гурту. Бампер Ісус. Погана назва для рок-гурту. Металіка 2. 2-0. Погана назва для рок-гурту. Три грязних мужика. Ну це по факту. Може такий гурт і є на самом деле? Може. Погана назва для рок-гурту. The Peters. І потім, язичок кньобу, кньобу. Погана назва для рок-гурту. Спідозні гітари. Погана назва для рок-гурту. Я забув зараз. Погана назва для рок-гурту. Одеські манси. Чому мені ще не прилетіло до сих пір? Погана назва для рок-гурту. Квота на рвоту. Погана назва для рок-гурту. Фіські, фіські. Є. Зафіксували. Щось було. Твій варіант. Я думаю, після цього всієї вакханалі можна придумати погану назву для кафе, наприклад. Кафе? Да. Це трохи видихнути. Трошки видихнути, сісти. І... Добре. Погана назва для кафе. Поїхали. Зразу дати со старта. Готов. Ну, давай. Погана назва для кафе. Євразія. У мене животик заболів, знаєш. Ні, я зразу представив, знаєш, як ти суші волосину. Волосину достаєш. І потім, як тут цигани наворачували сирі, ти отак її прям. Погана назва для кафе. Погана назва для кафе. Сальмонелла. Да! Погана назва для кафе. Кава і страпончики. Обожаю просто, дівчатки. Погана назва для кафе. У Камшота, там це сеть просто. Погана назва для кафе. Хочу в рот. Погана назва для кафе. ДНР. Погана назва для кафе. Сиськи, піськи. Треба було додати жарені в цей раз. Варені. На розвіз, на розвіз. Копчені сиськи, варені піски. Так, давай. Та йди сюди. Випач, випач. Давай, давай, давай. Погана назва для кафе. Суп із семи залуп. Це класика. Погана назва для кафе. Том хуям. Погана назва для кафе. Мама Ріка. Да! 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 Погана назва для кафе. Ріо Блюванейро. Є, yeah, було, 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 дівчата. Другий раунд закінчено. Товариство. Скажіть, будь ласка, чи змінилась ваша думка після другого раунду? Тут важко. Тут важко, бо всі класно тут давали. Тут прям дуже важко, то що да. Ну реально. І сісі-пісі були хороші. Да. У Антохи этот суп із семи залуб, мені нравится сюда. Такі дітські приколи. Я знала, що тобі вас це. На самом деле, поняв, так красиво назвати суп з фрикадельками, знаєш, ще можна було. А девочки як жестили, класно, да. По-чорному. Мої піци любили. Ну, саме хуже названня для ДНР. Умнички. Ну, реально, це взагалі саме хуже названня для всього підходу. Рок-група. Чого? Я ще ЛНР. Ну. Я варю. ДНР воно було перше, понімаєш? Я не знаю, типа, давай, Сус, ти просто жорсткий, ти ж можеш... Так, да, Сус, на чому ви боці після цього раунду? Ну, мені дуже складно змінити свою думку, але у пацанів була класна ДНР, там, та саме, у дівчинок була класна. Ну, тут Сум із суп, говорю, Сум, Сус із семі залуп. У Антохи була, поэтому... Це був репчик тільки ж. Я поки що залишусь з пацанами, поки що. Бо Мурафа Скуратов. Ну, хоча, да, Мурафа Скуратов, хоча я був близький до того, щоб перейти на бік зла. Так. Бампер.
Чо я там? Не-не-не, у нас все продумано, бампер. Продумано. Чо за вас тут все продумано? Давай, слышишь? Тобі сказали. Мені теж, мені дуже складно, мені дуже складно. Я теж поки залишусь з пацанами. Я своїх не кидаю ніколи. Началось. Я з дівахами своїми. Да. Я з моїми там курочками. Тому що такої жесті, як вони роздали, ну реально, це треба мати отакі бубінці. Дівчатки, I love you. Так, я... Ні, я реально теж, ну, не... Прямо аж... Не хочу, щоб существувала рок-група «Бампер Ісуса», точно, бля, ну, не хочу, щоб це существувало. А чо ти? Та потому що ми хер нормальну музику. Дай мені гітару, дай мені... І що ти зробиш? Дай мені бубен. У мене є відчуття, ніби батя на застолі випивши. Переходимо до третього раунду. В третьому раунді команди зіграють імпровізацію «А що, якщо?». Задача суддів – задати ситуацію, задача коміків – придумати швидко в ній мініатюру і показати. Зрозуміло всім? Ні, можна ще раз, я провтикала. Я серйозно, я дивилася в лице. Вона в вайбері відповідала там по під'їзду. Третій раунд. Так. Ага. Імпровізація «Що, якщо?». Так. Значить, ви задаєте так ситуацію, так, в якій коміки мають зіграти і придумати швидко мініатюру. Ага. «Що, якщо?». Зрозуміло? Що, якщо? Я буду кожен раз так підходити. Просто ближче підходь, да. У вас є варіанти ситуації? Да. Хто перший? Ну, давай ти. Давай ти, ти ж на... Давайте. По традиції вже. Батя на застолі. Давайте. А і тепер то. Давай тост, да. Було дві сосни, одну зрубали. За удачу. Ситуація. Стоп, нас тут внутрі. Бля, дві сосни. Настя може грати дельфіна в любой ситуації. Так, хорошо, давайте так. Що, якщо секс був би спортом, видом? Спортом видом? Видом спорта. Ну от. А що, якщо, секс був би видом спорту? Поїхали! Що, якщо б секс був видом спорту? Зайчик, це був не марафон, а 100-метровка. Ну, тепер понятно. Не марафон, а 100-метровка, блядь. Сіта добавляє піздец, то тебе понятно. А, піздец. Ти не марафон, а спринтер. Що, якщо секс був видом спорту? Так, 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 так. О, стоп, симуляція, стоп. Що, якщо б секс був би видом спорту? Ladies and gentlemen, зустрічайте параолімпієць Антон Мурафа. Що, якщо б секс був видом спорту? Ні. А нормально наші їх в фіналі, да? Нормально. Нормально натягнули. Що, якщо б секс був видом спорту? На старт! Ага. Увага! Ага. Сквірт! Що, якщо б секс був видом спорту? Угу, угу. Оцей тренажерчик, пожалуйста, можна? Що, якщо б секс був видом спорту? Так, доця, дивись, на секцію денег нема, так що знімай труси, мама тебе сама навчить. Що, якщо б секс був видом спорту? І сьогодні знову збірна Україна всіх вибила! Ага, не шлюхи, а рекордсменки. Що, якщо секс був видом спорту? Вася, Вася, проходиш в ноги і мінет! Все. Є, зафіксували, зафіксували. Я думаю, поле для жартів буде ще. Ваш варіант. Що? Я? Ти? Що, якщо? Як ти хочеш? Як там ми робимо? Я не знаю, як ти робиш. Ви дуже сильно задрали градус нашого шоу. Сорі. Як ви там робите, звісно. Ну, блін, ти сам таку ноту задрав. От так.
Чувачки. Ну, давай я. Я вас сейчас розсажу. Короче, давай все пофігу, просто давай, я, давай да? ти. Давай щось таке сказочне. Давай. Давай. Що, якщо пірат завітав би, або пригласили пірата на весілля? Що? Ну, таке... Що, якщо пірата запросили на весілля? Я продовжую. Просто люблю цих пірати Карибського моря. Що, якщо пірата запросили на весілля? А зі сторони невести тисяча чертей! Що, якщо... Я забуваю, що постійно. Що, якщо би пірата запросили на весілля? А тепер невеста кидає якорь! Що, якщо би пірата запросили на весілля? Ну що твоя мама зі сторони, як попугай? Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Що, якщо пірата запросили на весілля? А що це за кума, що у трюмі не дала? Що, якщо пірата запросили на весілля? І сьогодні цей корабель під назвою «Кохання» відправляється в далеке плавання. Тому давайте роз'їбаємо його на абордаж! Що, якщо пірата запросили на весілля? Піднять паруса! А, це труси тестя! Що, якщо пірата запросили на весілля? О, у нареченої цинга. Цинга? Це коли зуби гниють, випадають. Ай-йой-йой-йой-йой. Що, якщо пірата запросили на весілля? Все, що ви зараз тут знімете, я скачаю і залю на торрент. Є, зафіксували. Що, якщо? Що, якщо? Допустимо, я це зараз придумала. Ну, так. Да. От так от просто з голови взяла. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Ну, допустимо. Що, якщо б тварини вміли розмовляти? А поїхали. А що? Інтересно. Раз ми вже про піратів. Ну, так. Да. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Мяу, ну їбіться. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? А моя хазяйка чоловіків завжди в одному місці вилизує. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? І що ми на цьому ковчегі робити будемо? А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Сама собі яйця отріж, собака дихом. Я думаю, що так вони і думають, реально. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Ось я привів тебе на случку. Фу, сам її. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Так, все, я додому. О, ти с'їбалась різко, ого! А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Шанель номер 5. Ні, просто покакала. А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! А що, якщо б тварини вміли розмовляти? Я так люблю нюхати жопи! Є! Було! Третій раунд закінчено! Я бачу по вашим очам, що щось буде зараз дуже складне. Ні, я сюди взагалі коли йшов, думаю, яка та хуйня буде, поняв? Як зазвичай. Ну, що й весело вийшло. Дивіться. Я думав, ти скажеш, я думав, що буде така хуйня, так і вийшло. Щоб зняти важку ситуацію для вас, по-перше, я додам додатковий голос від наших глядачів. Оскільки це гумор з вулиць, який нам принесли люди, показали. Я хочу запитати у залу. Давайте ми за оплесками перший бал віддамо комусь із команд. По порядку. Мурафа Скуратов. Але це за всі три раунди, вірно? Чи ще раз? За всі три раунди. Мурафа Скуратов.
ще гірше вийшло. А, це точно було за 3 раунди. Наталі і Настя. Тріо Ганін, Чанкін і Деласа. Перший голос від вулиці, від наших глядачів відправляється тріо Ганін, Чанкін і Деласа. Товариство, далі справа за вами. Нагадую, що ви підсумовуєте всі враження за 3 раунди. З кого почнемо? П'ять, починай. А що це я починаю? Як главне, я давай ти, Батя, давай ти. У нас є, у нас дивись, у нас є чарівна дівчина. Ні, це дуже хитро щось. Хай вона це. Це хитрожопа з життями. Я не про тебе, я про Суса. А, тоді так. Настя, дивися, але з іншої сторони твій голос буде невирішальний. Погоджуйся. Прикинь. Да? Погоджуватися? Да. Да. А так буде вирішальний. Хочеш бути вирішальним? Да. Ні, я не хочу. Ти в кінці скажеш. Твій голос. Двоє, ну, коротше, я стартую, так? Да? Так. Да. Що ти стартуєш? Ну, ти стартуєш спокійненько, тихесенько. Коротше, це за всі... Да, за всі 3 раунди. Моя маленька внутрішня феміністочка, вона завжди зі мною. Але, ну, насправді, якщо так, об'єктивно, кожен насипав класно в якомусь певному раунді. Тобто не було так, що хтось об'єктивно йшов слабше там протягом всього шоу. Ну, типу, мені здається, що були випадки, коли дівчулі реально давали такої жесті. Ну, об'єктивно. Просто, ну, я знаю, як це, типу, ну, там, вийти і таку штуку сказанути на таку аудиторію. Це, ну, це треба мати реально, як я вже казала, от такі є єлки. Тому мені було смішно, мені було кайфово. Я топлюсь, далі продовжую за своїх дівок. І, типу, я віддаю їм оце, скільки там балів цих? 40, 50... Є, 150 балів. 150 люкс. Я, блін, ну, типу, я пацан сказав, пацан зробив. Я вважаю, що було дуже круто, було достойно. І в імпровізі теж були різні моменти, але в більшості було прям топчик. Є. Дякую. Дівчата. Один. Ну, не чітко все. Хто, я? Добрий вечір. А що ти так дивишся на мене? Я создам інтригу зараз. Ти поняв? Та я знаю. Откуда ти знаєш? Ні, дійсно, всі подобались. Ну, я зараз кажу, як із старий, знаєш там. Да, да, так, так і є, так і є. Ти, дівчата, ну, танцювали. Ти не забігай вперед, ти вже не забіжиш. Так, у вас бал і у вас бал, правильно, дівчата? Да. Ну, я всю групу підтримав пацанів. Мені здається, що ви, пацани, теж були, ну, yeah. Я готовий перейти на ваш бік, вже готовий, і виступати з вами. Ну, його не беруть. Ну, мене не беруть, так. Я слова забуваю. От. Ну, щоб створити інтригу, да? Я свій бал віддав, ну, свій голос за пацанів, я їх підтримував. Я вважаю, що там були дійсно хороші жарти. І, ну, просто вони трошки їбані. Ну. Це ж хорошо. Да, Мурафа Скуратов, є. Дивися, все як в житті. Вирішує старший. Батя, кажи. Батя, так, давай. Поняв, везде, звісно. Значить, дивіться, ребят, тут все дуже просто. Ти інтригант, я можу зараз создати інтригу. Просто уйти. Це раз. Дивіться, ну, реально я приємно вражений, що, ну, взагалі з утра і так хорошо. Що хі-хі-ха-ха. Ну, це я просто з утра, зараз воно може кудись там, этот, ну, іменно, ну, поняв, типу, просто так, і ззаді, я ж чую ззаді людей, поняв? Я чую ззаді людей, і моя, поняв, футболка отак по спині мене хуй. Людям смішно, понімаєш, всім абсолютно смішно. Ну, я, знаєте, теж вибрали, бачите, собі зразу якось. Ми определилися з учасниками. І кожен собі вибрав там команду. Ні, ну реально круто просто. Ні, круто, не я то, беру. Тянеш, і, ну, Україна, у них це було взагалі, ну, поняв, типу. СВО. Опять Україна всіх приймає. Ні, там у них, ну, пролітає от этот ютий космос, знаєш, хороший такий, знаєш, качественний космос. Зараз стендап закінчиться, да. Ми, да. Але я з пацанами буду з цими. Тріо Ганін, Чанкін і Деласа проходять у фінал шоу «Батли». Ми, якщо чесно, ми думали, що пройдуть дівчата. Ну, якщо Наташа не прийде, то я прийду в «Батли». Сама буде виступати. Да. Я сама буду виступати, мені не впадає. Добрий день, добрий день. Да. Чи справедливі були результати? Я не знаю. Судді були предвзяті. Вот.
Наташа, ты что скажешь? Бля, ну я просто не вывожу все зло. Да, странно. Ну все четко, я думаю. Це були батли. Підписуйтесь на Stadium Family. До наступного тижня. Гарного вечора. Бувайте!